залишилися, будуть викачені. Всі мовчать. Країну знищують з різних сторін. Всі все влаштовують. Зрозумійте мене, не буде ніяких, в тому числі і аграрних досягнень, коли не буде кому працювати. Китайці до нас також не будуть працювати. За 10 років, відколи ми жартуємо про китайців, рівень життя в Китаї зараз більше, ніж в Україні. От до чого ми докотилися. Кожен хай себе спитає, чи такої незалежності він хотів. Я вважаю, що є за що боротися, є за що працювати і закликаю всіх до спільних зусиль. Слава Україні!